На залізничному вокзалі Ужгорода провели концерт, присвячений пам'яті загиблих у війні українців. Підтримати бойовий дух долучилися солісти музичного училища імені Михайла Задора та народна артистка України Наталія Могилевська. Біля вокзалу зібралося чимало мешканців та гостей міста. Ми волонтери тут на вокзалі, саме приїхала з Києва, от допомагаємо. Почули, що буде концерт, от підійшли з дітками подивитися. Подобається нам дуже пісня Могилевської, яку вона переробила місяць, дуже душевно, до сліз. Так що сподіваємося трішки підняти настрій. Я приїхала з Дніпра, і дуже важко в цей час. І тому хочеться якось трошки втіхи для себе, щоб трошки порадувати себе. І між тим, я прочитала, що буде Наталя Могилевська після її останньої пісні. Просто хочеться її побачити. Цікаво подивитися, підтримати людей. Студенти музичного коледжу охоче долучаються до подібних ініціатив. Нещодавно записали пісню «Ой, у лузі червона калина». Сьогодні на концерті виступила студентка коледжу та учениця музичної студії при коледжі. Я рахую, що це дуже важливо підтримати настрій людей, підтримати дух людей, підняти трішки віру в себе, віру в те, що в країні все ж таки буде перемога і буде все добре. Тому я вважаю, що це дуже важливо, залучатися до таких проєктів, до таких концертів, тому що це дійсно, люди трішки забувають про те, що відбувається навколо, і вони через пісню, вони проходять цей страх. Через пісню вона розкриває душу, розкриває серце, і тому людина більше починає вірити в своє життя, в те, що буде все добре, і майбутнє все ж таки буде в нас переможне. Залізничний вокзал Ужгорода щодня приймає тисячі пасажирів, вимушених переселенців. Сьогодні тут вирішили підняти бойовий дух українців. Це буде просто маленький такий перформанс, просто для того, щоб ми могли підняти настрій у людей, заспівати. Заспівають студенти коледжу імені Дезидерія Задора, а також ми очікуємо Наталі Могилевську. Концерт зібрав багато глядачів. Люди співали разом з виконавцями та тримали сині-жовті прапори.